років з луки, президентські гонки, дорогі дороги та життя на межі дива. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску програми мої колеги розкажуть про таке. Річниця Соборності. Пам'ятаємо про минуле. Чия дорога? Хто відповідатиме за об'їзну? Облаштовані пункти. Реконструкція інфраструктури митниці. Питання здоров'я. Про цінність життя. На межі дива. Про те, у що іноді важко повірити. Також сьогодні про реєстрацію кандидатів у президенти, заяви, ювілей патріарха Філарета. Чи впорались комунальники з дорожніми проблемами, а виноградів зі сміттям? Про зимові пригоди в горах та обачність, а також про питання розвитку інфраструктури краю. Про це все дивіться вже за мить. 22 січня Україна відзначила День Соборності. 100 років тому, в 1919 році, було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ця подія відбувалась на Софійській площі в Києві. В День Соборності головною традицією є побудова живого ланцюга. Найперший такий ланцюг українці створили 21 січня 1990 року, тоді живий ланцюг, в якому взяли участь 450 тисяч осіб, зв'язав Івано-Франківськ, Львів та Київ. Традиція прижилася і щороку повторюється в багатьох містах України. Україна ніколи не стане федерацією на вимогу Росії і не припинить боротися за повернення окупованих територій. Про це заявив президент у своїй промові, присвяченій Дню Соборності. Москва анексувала Крим і спробувала роздробити нас на частини, аби легко проковтнути. І перед нами знову постала загроза втрати соборності і незалежності. Але ціною великих жертв, ціною великих зусиль українського народу ця загроза відведена. І у жорсткому протистоянні з терористами, з російськими найманцями і з частинами регулярної російської армії ми з вами зупинили ворога. А гаслом нашим було «Єдина країна». Із гаслом «Єдина країна» в столиці на соту річницю проголошення акту злуки зібрались десятки тисяч людей. Згадали, зокрема, й про тих, кого російська агресія тимчасово відділила від України. Президент запевнив, щодня держава бореться за тих, хто змушений проживати в окупації в Криму та на сході країни. А гарантом того, що цю єдність ніколи ніхто не забере, підкреслив Порошенко, буде лише економічно сильна, духовно незалежна Україна, яку захищатиме сучасна армія, підтримуватимуть західні партнери і розвиватимуть активні люди в кожному окремому регіоні. Створення армії та відновлення економічного зростання, асоціація з Євросоюзом і безвізовий режим, децентралізація і ТОМОС, курс на вступ до НАТО та Євросоюзу – це є чіткі і системні послідовні кроки відповідно до нашої довготривалої стратегії. А перехід до європейської якості життя українців – це є головний зміст нашої державної політики, яка спирається на єдність нашого народу. Ужгород відзначив День Соборності покладанням квітів та велелюдною ходою. В руках зі 100-метровим стягом пройшли центральними вулицями міста по обидва береги Ужа. Поклали квіти до підніжжя пам'ятника Кобзарю, помолились за Україну, відзначили День Соборності та соту річницю з дня проголошення акту злуки в Ужгороді зібралось кілька сотень закарпатців. Я приїхав з Валяви підтримати, прапор подержати за них, щоб вони спокійно спали. Ми за них будемо завжди згадувати, споминати їх і постійно їх шанувати. Хай їм там буде земля пухом. Хай вони з Богом спочивають. Відчуття об'єднання, відчуття патріотизму. І дуже приємно, що нас тільки, я думаю, по дорозі ще буде більше. Про Україну, щоб був мир і щоб всі жили щасливо. Для нас є навіть сімейне свято, бо я завжди стараюся з донькою прийняти участь і прививати десь таку патріотичність і повагу, любов до своєї рідної батьківщини. Мені подобається тут іти, приймати в цьому участь. Я горжуся нашою країною. Геннадій Москаль розповідає, під час ходи згадував ланцюг єдності, який українці утворили 20 років тому цього ж дня. На День Злуки, значить, аж був до передавався в Херсонську область вдоль
траси Сімферополь на виході КПП Чонгар. Можливо, я ще встану у тот шеренгу, яка буде від Сімферополя назад по дорозі єднати Крим з Україною. Ну і завершили нагадуванням, що Україна єдина соборна на пішохідному мості. На межі Закарпатської та Львівської областей теж утворили ланцюг єднання, аби показати, що Україна єдина. Одягнені у синьо-жовту символіку, тримаючи прапори та під мелодії українських пісень, майже 500 людей об'єднались у живий ланцюг на межі між Львівською і Закарпатською областями. Таким чином, представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відзначили 100-річчя Дня Соборності України. Взятися за руки і стати пліч-опліч українців закликала лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Ініціативу підтримали як львів'яни, так і мешканці Закарпаття. І локацію Верецький перевал обрали неспроста. Адже 100 років тому, коли у ланцюг воз'єднались Галичина, Буковина і Надніпрянська Україна, Закарпаття не взяло участі у заході. Відтак надолужили сьогодні. Дійсно, в 90-му році живий ланцюг, який був, він був між Львовом і Києвом і з Львова до Франківська. Закарпаття тоді не було задіяно і дуже добре і дуже приємно, що зараз ми змогли зорганізуватися із нашими колегами з Львівської області. Така ж акція у цей час відбувалася у багатьох областях України, а у Києві минув з'їзд партії «Батьківщина», на якому висунули Юлію Тимошенко кандидатом у президенти. Центральна виборча комісія зареєструвала лідера партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко кандидатом на пост президента України. Відповідне рішення одностайно ухвалили на засіданні Центрального виборчого комітету 25 січня. Цитую, рішення прийнято ЦВК одноголосно, без будь-яких питань та зауважень, повідомив уповноважений представник кандидата Юлії Тимошенко, народний депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко. Нагадаю, 22 січня урочистий з'їзд партії «Батьківщини», який відбувся в день 100-річчя Соборності, висунув Юлію Тимошенко кандидатом на пост президента України. 23 січня Юлія Тимошенко подала документи до Центральної виборчої комісії для реєстрації на пост президента України. Колишній генсек НАТО спростував інформацію про підтримку Юлії Тимошенко у президентських виборах. Про це Андрес фон Храсмусен заявив в інтерв'ю телеканалу «Прямий». Він акцентував на тому, що записав звернення до всіх без виключення учасників виборчих перегонів, у яких закликав політиків продовжувати шлях реформ та євроінтеграції. Раніше в подібну ситуацію з легкої руки штабу Юлії Тимошенко потрапив і бразильський письменник Пауло Коельо. Його цитати з'явились в агітаційному відео кандидатки. Пауло Коельо роз'яснив журналістам, що це інтерв'ю давав набагато раніше, а нині ні про яку підтримку не заявляв. На початку тижня в Києві провели з'їзд і представники РПЛ, під час якого лідера партії Олега Ляшка від своєї політсили запропонували у президенти. Більше тисячі делегатів з'їзду радикальної партії обрали Олега Ляшка кандидатом у президенти України. Приїхали підтримати кандидатуру політика фермери, вчителі, лікарі та представники робітничих професій з усієї України. Всі вони зі сцени говорили про те, чому саме Олег Ляшко має бути президентом. Серед них і його перша вчителька з інтернату. Він був завжди лідером в класі. Йому легко вдавалися майже всі предмети. В бібліотеці майже не було жодної книжки, якої б він не прочитав. Його поважали учні класу і школи, поважали також і вчителі. Причиною більшості негараздів у державі Олег Ляшко вважає корупцію і тому запропонував радикальний метод боротьби з нею. Для злісних корупціонерів та державних зрадників пропонує впровадити смертну кару і планує винести це питання на референдум. Я вважаю, що на цей надзвичайний період, в якому ми живемо, Україна має повне право заради захисту свого майбутнього, заради захисту кожного українця, заради захисту нас усіх і майбутніх поколінь. Ми маємо право, як виключення, ввести смертну кару за корупцію, за державну зраду і за тероризм. Політик планує внести зміни до Конституції, щоб зменшити кількість народних депутатів до 250, скасувати посаду прем'єр-міністра, запровадити процедуру імпічменту для президента. Хоче також провести ротацію політичних еліт і дати можливість молоді керувати країною.
відновлення економіки, відновлення сили, робочі місця, підвищення добробуту кожної української сім'ї. Я дам шанс кожній вашій дитині добитися всього у цьому житті, щоб не шукати кращої долі по закордонах. На перемогу Олега Ляшка благословила дружина і священнослужителі. Центральна виборча комісія зареєструвала ще 6 кандидатів на пост президента України на цьому тижні. Таке рішення члени ЦВК прийняли під час засідання в п'ятницю. Зокрема, зареєстровано таких кандидатів: лідер радикальної партії Олег Ляшко, нардеп з фракції БПП Андрій Корнацький, член партії «Опозиційний блок», партія «Миру та розвитку» Олександр Вілкул, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, лідер партії «Народний контроль» Дмитро Добродомов, лідер партії «Соціалістична партія» Олександра Мороза Олександр Мороз. Водночас члени ЦВК вирішили пізніше у п'ятницю розглянути документи висування від Соціалістичної партії України Іллі Киви, оскільки виникли запитання до символіки цієї партії. Таким чином, станом на 4 годину 25 січня Центральна виборча комісія зареєструвала вже 19 кандидатів у президенти України. Прокурори просили визнати винним Віктора Януковича за 3 статтями, однак суд визнав його винним за 2. 8 годин зачитування вироку суду і Оболонський суд столиці оголосив рішення в справі державної зради Віктора Януковича. Цього моменту чекали 20 місяців від самого початку найрезонанснішого судового процесу в історії сучасної України. Заочно президенту втікачу присудили 13 років за ґратами. Його визнали винним у державній зраді. Ось закиди щодо посягання на територіальну цілісність України суд відхилив. Мовляв, прокурори надали недостатньо обґрунтованих доказів. Захисники кажуть, що повісток на судове засідання не отримували Януковичу, про нього завчасно не повідомляли. Він відходить наразі після операції, де нині перебуває, його адвокати нібито не знають. Протягом всього процесу втікач особисто не захищався, на зв'язок не виходив. Суд відразу оголосив докази вини Януковича в державній зраді. Той звертався на початку березня 2014 року до Путіна і просив ввести війська. Окрім того, дії Януковича суд кваліфікував як посібництво Росії. У вироку йдеться, зокрема, і про вторгнення російських військ на півострів, і про їхні злочинні дії щодо українських військовослужбовців, і про те, що суд не визнає, що існувала загроза життю президента втікача. Прокурори просили визнати винним Віктора Януковича за 3 статтями: держзрада, пособництво в агресивній війні і зазіхання на територіальну цілісність України. За 2 першими суд визнав екс-президента винним, за 3-ю – ні. В результаті фігурант отримав 13 років позбавлення волі і штрафу майже 100 тисяч гривень. І до інших подій. Зима на Закарпатті триває. Вулиці Берегівська, об'їзна та Пряшівська у Мукачеві вже не один рік потребують ремонту. Ями подекуди тут сяють 30 сантиметрів глибину. Та поки що тут змогли зробити лише аварійний ремонт дороги. Капітального ж можна чекати лише після проведення тендеру. За ініціативи патрульної поліції Закарпатської області тут була організована робоча виїзна нарада у зв'язку з незадовільним утриманням вулиць Пряшівської та об'їзної в Мукачеві. Запросили представників служби автомобільних доріг, облавтодору, органів місцевого самоврядування, Мукачевської міської ради та управління ДСНС. Про причини незадовільного стану даних об'єктів та найближчі ремонтні роботи. Ну а також чи варто керівникам міста Мукачева прийняти досвід від свого столичного колеги. Далі Каріна Риган. Проїхали не одну сотню кілометрів, а застрягли в Мукачеві на об'їзній. Ці водії в біді один одного не залишили. Авто забуксувало просто на центральній дорозі. Водій каже, виїхати з дорожньої пастки без сторонньої допомоги не зміг би. Найгірша дорога об'їзна Мукачева. Тут все ламається, дивіться, вони низькі, а яма до колін. Ями на Пряшівській об'їзні зараз схожі на справжні котловани. Там, де сніг розтанув, утворились величезні озера, глибину яких водії перевіряють колесами своїх авто. Тут їздити невозможно. Понимаете? Невозможно проїхати здесь. І це одна мука проїхати цей участок дороги. Я зараз боюся подривати швидко. У мене машина мега низенька, через город не пускають, вернули мене поліція. Ну як? Кажу йому, ходи, покажи мені, як їхати. Вони уїхали ген. Схожа ситуація і на Берегівській об'їзній. Тут ями трохи менші, однак так само автівки змушені виїжджати на зустрічну, щоб об'їхати вибоїну. Травувало трубу. Не збільшує. Ще одна проблемна ділянка на перехресті з вулицею Ілони Зріні. Шлях до мосту вкритий ямами. Через це тут утворюються постійні затори. Та там навіть орки американські віддихають по порівнянню з цим. Туристи приходять просто
дуже погана репутація у міста із-за таких ям. Як взагалі закрити дорогу, взагалі треба, щоб не їздили туди. Нельзя проїхати. У зв'язку із проблемним станом об'їзних доріг на вулиці Берегівській об'їзній відбулася виїзна нарада з ініційована управлінням патрульної поліції Закарпаття. Під час обговорень були присутні представники місцевої влади, Мукачівської РДА, служби автомобільних доріг, замовник будкомплект «Торг», керівництво патрульної поліції, відділ безпеки дорожнього руху. Оскільки навіть ямковий ремонт за таких погодних умов тут зробити не можна, провели аварійне латання доріг. Якщо так можна назвати, хоча б дозволяє, дає можливість автомобілям, в тому числі і легковим, з невеликою швидкістю проїхати безпечно по даній ділянці. На даний момент тут проведені роботи по аварійному ремонту для того, щоб забезпечити безпечний проїзд. Буде тільки утримання дороги і підтримання належного стану для забезпечення тільки проїзду. До цього часу будемо наглядати за ділянкою, підсипка і прочистка. З початку року до патрульної поліції вже десятки разів зверталися за допомогою. Скаржаться і мукачівці, оскільки бачать, що фури можуть їздити навіть самим містом, намагаючись оминути проїзду на Пряшівській та об'їзній. Цей період спочатку року близько 15 випадків були різного характеру, як що автомобіль попав в дорожньо-транспортну пригоду, тобто заїхав в ямковість та отримав механічні пошкодження, а також те, що автомобілі, скажімо так, утворились певні затори, частково, скажімо так, блокувався рух для інших учасників дорожнього руху, коли великовантажівки розвертало, скажімо так, і вони блокували, унеможливив їхній подальший рух. Звичайно, що інші транспортні засоби не мали можливості проїхати дані ділянці дорозі. Ця дорога потребує ремонту вже не один рік. Як стало відомо під час зустрічі, наразі капітального ремонту цієї ділянки можна чекати лише після проведення тендеру. Ми зараз проводимо тендер по даній дорозі, яка буде десь в кінці лютого, на початку березня. Ми будемо знати переможців, хто виграє даний тендер. І визначено, вибудемо переможців. Хто буде ремонтувати дану дорогу. Серед причин жахливого стану об'їзної та Пряшівської несвоєчасні ремонти, так вважають представники міської влади Мукачева. Вони просто завчасно, наприклад, не підсипали те, що мали підсипати, не посипали, не зробили належним чином посипання, ну, скажімо, сумішу, наприклад, щоб той сніг розтаяв. Просто зовсім нечасно то зробили. І у нас спричинило от такі от ями, такі вибоїни на цій дорозі. Ще однією причиною руйнування дороги у будкомплект Торзі вважають неможливість дорожнього покриття витримати розраховане навантаження, оскільки цією ділянкою їздять і великогабаритні автомобілі. Розроблено, щодо передбачає звернення до Міністерства інфраструктури передачі даної дороги, надання статусу даної дороги державної. Тому що навантаження, якби навіть, ви бачите, не витримує. Як вже відомо, за неналежне утримання дороги патрульні склали адмінматеріали на облавтодор та наклали штраф у розмірі 1020 гривень. Була винесена постанова за статтею 140 частиною 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це за неналежне утримання без якраз вулиць та доріг. І накладено штраф у розмірі 1020 гривень. А також видана вимога щодо приведення проїзної частини у відповідний стан, які передбачені нормативно-правовими актами. В області кажуть, Берегівська об'їзна – дорога державного значення. Кошти на її ремонт повинна виділяти держава. Тим часом на деякі ділянки вже виготовлені проектно-кошторисні документації і щойно дозволять погодні умови, ремонт відновлять. Вона чітко визначена постановою Кабінету міністрів, що ця дорога є державного значення. Ну, державного в плані тому, що вона є міжнародна. Вона яка з'єднує пункти перетину зі сторони Угорщини. Дійсно, треба звернути увагу керівництву «Укравтодору», що ну, в такому стані дороги не можуть бути. І хоча б якісь фінансування передбачити. Можу відмітити, що у нас є також частина дороги об'їзної міста Мукачева, де 9 січня опублікований тендер, і ми надіємося, що свою частину, там 3 кілометри участку дороги, які колись робили, служба доріг і передала нам, то ми частину цю вже доробимо, то у нас частина закінчиться. Тобто зі сторони Пряшівської от ця частина буде виконана. За словами голови ОДА, цей рік був дуже продуктивний в плані вирішення дорожніх ремонтів. І щойно дозволить погода, дорожники приступлять до робіт з ремонту та відновлення автошляхів області. Питання Пряшівської об'їзної обіцяють теж вирішувати, як тільки дозволить погода, адже її стан насправді критичний. Ситуація по Пряшівській об'їзній. Чому я про неї згадала? Якраз готуючись до ефіру, прочитала, що міський голова Мукачева, не знаю, сьогодні, вчора звернувся до Кабміну, до всіх. Кругом до всіх. Що і ви до про мене? Це скажете? Так. Єдине, хай він мені скаже технологію ремонту дороги зимою. Ну, звернутися, це багато розуму, не треба щось написати.
покажи технологію, як я сам от зараз по Ципрячівській їхав, там частина дороги державної, частина в обласній власності, частина власності Мукачівського району, ніхто не каже, але ж треба ж трошки, як кажуть, бути реалістом, як посеред зими негайно почати ремонт. Він вимагає від Кабміну, і від президента, і я не знаю тільки від кого. Він і від обласної ради, і обласної адміністрації, і служби автомобільних доріг, і Укравтодору, і тому подібне. Хай покаже методику, як це зробити, і ми завтра зробимо. До прикладу, проблему ремонту об'їзної у Києві пропонують вирішити наступним чином. Мер столиці вкотре звернувся до влади Київської області передати на баланс міста ті ділянки великої окружної, які обслуговує обласний автодор і які перебувають сьогодні у жахливому стані. Місто, за словами Віталія Кличка, готове відремонтувати і ці проблемні ділянки, попри те, що ця дорога теж не на балансі міста Київ. Іде автомагістраль, як в Німеччині, і потім закінчується автомагістраль, йдуть ями. Вибачте, будь ласка, так сталося історично. Це шматки дороги, які залежать, які зона відповідальності області. І дуже сподіваємось, що нам Київська область зможе передати в управління ці участки дороги, щоб ми відремонтували, чи область повинна робити свою роботу якісно, і вся окружна дорога повинна бути в наступному році відремонтована. Однак, якщо голова Асоціації міських голів України власним прикладом показує, що можна ремонтувати у співфінансуванні дороги, то Мукачівська ж міська влада готова допомагати у фінансуванні, якщо з'являться додаткові кошти, оскільки бюджет міста вже затверджений. Можу лише сказати, наприклад, що ми, в принципі, можемо десь долучатися, будемо вишукувати для цього можливості, але не зовсім на даний момент готові, бо бюджет вже прийнятий у нас міський. Тим часом нагадаємо, у Мукачеві є кошти на проекти, до яких у жителів міста чимало запитань, а також значні суми місто зберігає на депозитах. Тоді виникає логічне питання, чому фінанси не можна розподілити так, аби їх використання було раціональним і правильним. Як зазначили у департаменті утримання мережі автодоріг, ще у липні 2018 року рішенням сесії було підтверджено звернення області до Укравтодору, щоб Пряшівську об'їзну забрали на баланс держави, адже важковагові машини постійно її розбивають, і державне фінансування могло б врятувати ситуацію. Відповіді від Міністерства інфраструктури досі нема. Тож хто виграє тендер на ремонт об'їзної та Пряшівської і чи долучиться міська влада до фінансування, покаже час. До нашої редакції звернулись мукачівці, які кажуть, здається, що комунальники міста мали доволі часу для того, аби належним чином підготуватись до зимових снігопадів, та виявляється, не встигли. Вулиці міста вкриті сніговою кашею, а тротуари шаром у желедиці. Світлана Бабуська спілкувалася із жителями міста. Туристичне місто, яке влада позиціонує європейським, більше тижня потерпає від снігових заметів. Вулиці покриті сніговою кашею, а тротуари із шаром ожеледиці підступно чекають пішоходів. Такому стану справ мукачівці просто обурюються. Кучугури стоять всюди. Що буде далі, якщо буде потепління, це місто буде плавати в воді по коліна. Тому що сніги і далі будуть, а з лютого місяця будуть відчутні потепління. Жителі Мукачева кажуть, з початком негоди снігоприбиральну техніку бачили хіба що кілька разів за тиждень. В деяких районах міста вона не з'являлася жодного разу. На вулиці Голокарта Москва, на вулиці Руській, поодинокий раз, може, двічі за сезон я бачив, що техніка проїжджала, але не більше. Це явно недостатньо для того, щоб був порядок. За часів ні одного мера міста Мукачева ще такого... Такої бездіяльності щодо прибирання снігу я не бачив. Вулиця Петефі, вулиця Окружна, вулиця Івана Мічуріна. Там ні разу не проходила спецтехніка по уборці снігу. Ще за часів правління Золтана Золтановича Ленділа в місті Мукачеві ще була така снігозбиральна машина. Но де вона зараз є, що з нею, її не видно. В центральній частині міста снігоочисна техніка все ж декілька разів працювала. Однак після такого прибирання сніг спокійно відпочиває обабіч тротуарів, а подекуди й посеред них. Як результат – затори. Автомобілістам нема де припаркувати автівки, то через безвихідь залишають їх посеред дороги. Якби зараз на зустріч їхала машина,
неможливо роз'їхатися. Пан Олександр каже, виїжджаючи у місто на авто, в багажник ставить власну снігоочисну техніку. На випадок, якщо автомобіль не зможе вибратися з кучугуру снігу. Зимою є така необхідність. До речі, сніг, як це неожиданно, звісно, воно випадає, значить, зимою. Січень, лютий, падає сніг. Усвідомивши бездіяльність комунальних служб, снігові замети мукачівці намагаються прибрати власноруч. Однак докорінно змінити ситуацію це не може. І нам приходиться, як мешканцям міста, самим своїм справлятися. Ранку вставати у 5-6 годині, брати в руки лопату, розчищати тротуари, щоб можна було пройти і самим переміщуватися по місті, і людям, щоб було зручно. Потім брати, купляти за свої власні кошти сіль по 5-6 пачок на день і ходити посипати, щоб було якось трохи прибрано цивілізоване місце. Бо якщо подивитися, ціла вулиця міста Мукачево – це сплошний каток. Тим часом в управлінні міського господарства Мукачівської міської ради звітують. Працюють у посиленому режимі. Сніг прибирають 13 одиниць техніки та більше 150 прибиральників. На прибирання снігу задіємо порядку 12 одиниць техніки і мобілізовано десь 150 чоловік. У зв'язку з ситуацією, що склалася по місту, по причині сильного снігопаду, просимо власників двору, господарств та приватних підприємств посприяти в розчистці прилеглих територій, тобто тротуарів. Сьогодні об'їжджав місто і відрадно відмітити, наприклад, що дуже велика частина громадян біля себе прибирає, за що велика подяка їм. Цікаво, чи то техніка настільки оперативно працює, що її навіть не встигли помітити жителі міста. Чи, можливо, влада Мукачева таким чином просто намагається переконати людей, що кошти, виділені на утримання вулиць у чистоті, витрачає за призначенням. Але сума доволі кругленька – 18 мільйонів гривень. Тож, одними словами, точно не переконаєш. Дітям радість, а для комунальників головний біль утримання доріг взимку в області та й в цілому по Україні залишає бажати кращого. Численні нарікання водіїв та скарги пішоходів – доказ цьому, адже страждають як одні, так і інші. Про ситуацію в Хусті Вікторія Василенець. Зимові пастки на дорогах зазвичай бувають лише тоді, коли до зими не готові. Впливає на це багато факторів. От, до прикладу, найпоширеніша причина неналежного утримання доріг взимку – недостатньо коштів або ж замало відповідної та справної техніки. Також часто називають іншу причину – неочікувані примхи погоди та рекордна кількість снігових опадів. Хоч за календарем прогнозовані саме такі погодні умови. У Хусті цієї зими засніжило добряче, вона таки б'є рекорди за останні роки. Комунальні служби не завжди встигають справлятися із покладеним на них завданням так, як би хотілося усім місцевим жителям. Можливий варіант, щоб краще було, бажано краще, але то залежить все не від нас. Я не знаю, що вам казати. Ви ж самі бачите. Ой, бічні вулиці, подивіться на 9 травня, на крайню. Там все сказано. Як пам'ятаю, в нашій глибокій молодості така була машина, яка захапувала так лопастями сніг, і було дуже добре. А тепер тяжко і машиною добиратися, і просто ногами йти. На окремих вулицях снігові замети і не лише на узбіччях, деякі частково прочищені. Центральні автомобільні артерії більш-менш у належному стані. На проїжджій частині снігу майже немає. Чого не скажеш, про центр міста його повністю засніжило. Навіть лавиці майже втопилися у снігові. Перехожі вважають, що цьогорічне утримання доріг могло бути і кращим. І це проблема не одного міста, а усієї держави. Про сільську місцевість годі й говорити. Я знаю, у селах крайніх, наприклад, Липецьку, Пуляні досі не прочищають дороги, досить слабо прочищають. Плохо, тяжко йти, упала. Льов. З Кошелева. А там яка ситуація? Там ще гірше. У цьому році надзвичайно важко. Важко в тому плані, що не вистачає техніки і зима неочікувана була така. І є ще, звісно, я думаю, що це ще буде до березня місяця. Ну, ми все робимо для того, щоб був хоча б проїзд. Мінімум. Я так бажаю, що кожен коло свого будинка має обов'язково почистити.
так, як я у себе вдома. Я почистив все акуратно, чисто. У приватному секторі далеко не всі громадяни пам'ятають про свої обов'язки. Вони забувають про те, що тротуарами, пішоходам треба ходити, а не пробиратися через сніг або ж наражатися на небезпеку, йдучи по проїжджій частині. Тому дороги дорогами, однак слід пам'ятати і про тротуари. Якщо говорити за бічні вулиці, дійсно є проблема, і це справедливі нарекання, тому що виїхати – це проблемне питання із бічних вулиць. Але якщо ми не обслужимо центральні, то і смислу не буде виїжджати. По бокових, да, виїжджати, тому що будуть завали на центральних вулицях. Тут кажуть, що відповідної техніки недостатньо, аби належно утримувати усі міські вулиці взимку і розчищати їх від снігу одночасно. На сьогоднішній день ми обслуговуємо місто по прочистці, це 4 одиниці техніки. Ми маємо грейдер, маємо трактор Т-150, який несе основну нагрузку. Є у нас машина КДМ, яка має також лопату, використовується для прочистки окремих мікрорайонів. І відповідно це ново передана техніка Татра, яка також цей рік вже працює. Загалом 4 одиниці техніки під час снігопадів обслуговують в основному близько 20 вулиць, що ведуть із різних мікрорайонів міста до центру. Маршрут очистки становить майже 80 кілометрів. Прочищаємо основні траси, ті, які несуть саму основну нагрузку автотранспорту. Це вулиця Івана Франка, Львівська, Волошина, відповідно ці проміжні вулиця Шевченка, Червонодеревщиків, Свободи, Карпатської Січі і ті вулиці, які підводять до основних мікрорайонів Чайковського, Слов'янська, Пачовського і так далі. В цілому це набігає додатково під'їзд до лікарні, до прийомного відділення, вулиця Сливова до кладовища. Зазвичай комунальникам доводиться працювати вночі, бо припарковані автівки заважають роботі. Така машина, як Татра, вона може обслуговувати виключно основні траси, де є ширина, тому що її габарити не дозволяють заїхати в бокові вулиці. Минулий рік ми використали порядку 200 тонн, за цей рік ми залишок, який в нас лишився біля 80-90 тонн підсипочного матеріалу з минулого року, плюс 300 тонн, тобто цей рік ми вже додаємо нову партію, щоб мати підсипочний матеріал. Іван Федько додає, пального під час розчистки снігу спалюється чимало. Зараз це недешево, тому утримання доріг взимку місту обходиться недешево. Ми оплату проводимо по фактично виконаним роботам. Закупка підсипочних матеріалів, солі, суміші і так далі, це проводиться також по факту придбання, а роботи, скільки виїздів, кілометраж і так далі, скільки пішло підсипочного матеріалу, проводиться по факту. Щодо вивозу снігу із міста, хоча без центральної його частини, такої можливості наразі немає, як і місця, куди б вивозили зібране. Знову таки, якщо б і вивозити, то це затрати дуже і дуже серйозні, і наразі ні можливості, ні потреби такої нема. Інше питання, коли прочищено було біля ялинки, біля фонтану, пробито дорожки і так далі, на жаль, водії, які заїжджали туди у період, хоча це є пішохідна зона, але заїжджаючи, вони знову таки викинули цей сніг на ту частину, яка була прочищена. І там зробилася не рівна поверхня, по якій можна спокійно йти. За прогнозами синоптиків, снігові замети ще очікуються. На жаль, водії припарковують машини, залишають на обочинах. Це знову таки створює дуже серйозну проблему у період прочистки для комунальних служб. Ну, але в житті таке є. Знову таки, якщо продивитися то, що ми прочистили, потім десь власники дворогосподарств і так далі, прочищаючи проїзди до себе, знову викидують цей сніг на проїжджу частину, який потім створює ці невеличкі горби, примерзання і так далі. Тобто це знову таки проблема, із якою потрібно боротися у ході прочищення. Тож, як бачимо, скрізь закарпатцям доводиться нелегко. Кажуть, знають, як з наслідками цілком очікуваних снігопадів взимку навіть не борються, а просто усувають за кордоном, адже мають з чим порівняти. Тож, мої колеги далі готові поділитися тим, як прибирають сніг у європейських країнах. В Україну прийшла справжня зима, а разом із нею сильні снігопади, які перетворюють вулиці та траси на крижане пекло. І для водіїв, і для пішоходів, і для комунальних служб засніжені дороги стають серйозною проблемою, а іноді й причинами смертельних випадків. Ми
вирішили показати, як борються із сніговим колапсом в різних країнах світу та на що варто звернути увагу українським комунальникам і чиновникам. У Норвегії за очистку вулиць від снігу повністю відповідає муніципальна влада. Пріоритет надають очищенню проїжджої частини. Більше того, в регламенті міста Осло підкреслюється, що рух автомашин не повинен зупинятися через сніг, що випав. Для цього у північної країни є 2600 снігоприбиральних машин. Крім того, використовуються ще й гейдери, трактори та розкидачі гарячого гравію замість піску. До речі, Норвегія – велосипедна країна, тож там існують спеціальні комунальні підрозділи, які чистять велосипедні доріжки. До боротьби зі снігом на міських вулицях інколи залучають волонтерів із заохоченням на розсуд влади. Часто плата за прибирання снігу – це гарячий обід і вечеря в пересувній їдальні. У Німеччині на все є свої правила. За міські дороги відповідають зимові муніципальні служби. Додатково можуть залучати також приватні фірми. Коли очікується снігопад, ці служби переходять на посилений режим роботи. Чергові бригади, оснащені необхідною технікою, за потреби можуть працювати цілодобово у 2 або 3 зміни. До речі, оплата праці у нічний час, вихідні та святкові дні, наприклад, Різдво та Новий рік, удвічі, а то й утричі вища, ніж у звичайний робочий день. До боротьби зі снігом і ожеледицею в зимовий період співробітників починають готувати ще влітку. Для цього проводяться спеціальні курси та тренування, на яких їх не тільки вчать керувати снігоприбиральною технікою, а й що робити в екстрених ситуаціях. Крім того, водії снігоочисних машин мають добре орієнтуватися в місті, щоб максимально швидко добиратися до слизьких точок. У США та Канаді в залежності від регіону снігопади завдають чимало клопоту. Однак у містах діє так зване правило 3 годин. Основні траси мають бути очищені від снігу за 3 години після масштабного снігопаду. Американські та канадські водії чудово про це правило знають, тож у цей час після снігопаду вони не виїжджають, щоб не заважати працювати техніці. У більшості випадків державні та муніципальні комунальні служби прибирають лише головні вулиці великих міст, а також швидкісні автотраси. Очищенням же дрібних доріг за контрактом із владою займаються приватні компанії на невеликих вантажівках та позашляховиках. Прибирати сніг із доріг допомагають також волонтери із числа місцевих жителів на власних автомобілях. Снігоочисною технікою їх забезпечують у муніципалітетах. Надія на те, що хоча б цього року зимою буде все по-іншому, по-європейськи, знову не виправдалася. Адже українські комунальники не були готові до снігопадів. А тим часом через місяць-два нас чекає черговий природний форс-мажор – весняні паводки, до яких теж ніколи ніхто не готовий. Можемо зробити тільки один висновок – українським та закарпатським комунальникам і дорожникам є чому повчитися у закордонних колег. Тим часом на Закарпатті працюють над розвитком інфраструктури на митниці. На пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке тривають роботи з реконструкції. Їх відновили силами держбюджету наприкінці 2018 року. Митники вже освоїли 32 мільйони гривень, обіцяють тут нове дорожне покриття, цілий кінологічний комплекс та адмінприміщення з медпунктом, залою очікування та кімнатами відпочинку. Схожі роботи тривають і на пункті пропуску Лужанка. А ще митники кажуть, розроблено та затверджено програму розбудови митної інфраструктури. Згідно аналізу в рамках програми в області можна збудувати близько 18 нових пунктів перетину. Мар'яна Мартин продовжить. Фактично поділена будівля на ділянку, де прикордонники знаходяться, оскільки спочатку прикордонники здійснюють формальності, а друга частина – будівля митники. Коли вже пройдуть громадяни прикордонний контроль, вони переходять на митний контроль. Тому так і логічно ділиться будівля на частину, де прикордонники будуть функціонувати, і частину, де будуть митники функціонувати. Завершити роботи з реконструкції нової адмінбудівлі на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке обіцяють вже в кінці цього року. Окрім робочих приміщень, тут планують облаштувати і зали очікування, кімнату матері та дитини, медпункт. Будуть і нові вбиральні, яких так не вистачає проїжджим. Я сподіваюся, що у новій будові будуть нормальні вбиральні, бо ті, що зараз є, взагалі жахливі. Хочеться, щоб тут після робіт розвантажився кордон, аби швидше можна було його перетнути. Пришвидшити роботу планують новим дорожнім покриттям. Розширення смуг руху вже працюють над зведенням підпірної стінки. Обіцяють облаштувати цивілізовані умови для руху автобусів неопланів. Планується підняття перекриття навісів, для того, щоб можна було пропускати сучасні автобуси. По-друге, планується облаштувати пішохідну ділянку, буде окремо відмежовано по правій стороні
так само, як і словаки зараз теж планують. Водії кажуть, пішохідний перетин кордону чекають вже не перший рік. На їхню думку, це значно збільшить наплив туристів як до України, так і до Словаччини. Прийде літо, значить люди ходити тут, туристи, ні? Багато тут людей приходить, наприклад, з велосипедами, хочуть поїхати, подивитися Словаків, не можуть поїхати, тому що тут багато бачив, що тут приходять наверх велосипедисти, прийшли подивилися, кажуть, тут не роблять пішохідний переход. От і вертаються. На території вже є сучасні бокси огляду. А для боротьби з контрабандою, здебільшення та з іншими порушеннями на території буде цілий комплекс кінологічної служби. Про терміни виконання робіт наразі кажуть, говорити зарано. Все залежить від фінансування, а водії мало вірять у швидкі терміни виконання. Я би хотів вже видіти нове здання, яке обіцяли ще в 2018 році. Пункт пропуску «Ужгород» відкритий ще у 86-му. Свого часу він працював як вантажний та пасажирський. Перший етап реконструкції відбувся ще у 2010-му. Тоді вантажну ділянку відмежували, а у 2013-му було виділено кошти на реконструкцію в рамках європейського гранту. До 2016-го освоїли на роботи тільки 3,5 мільйони гривень. Вдалося закупити комп'ютерну техніку, а що стосується ремонтних робіт, попередній підрядник за 6 років зміг хіба демонтувати стару будівлю. Наразі тривають суди. І тільки у 2018-му продовжили роботи та вже з новим підрядником та за кошти державного бюджету. Виділено було у серпні 2018 році 50 мільйонів гривень на реконструкцію з державного бюджету. До кінця року встигли підрядники освоїти 32 мільйони гривень. Паралельно митникам вдалося працювати над окремим об'єктом на ваговому відділі кордону. Тут вже в квітні буде запущено 2 нові вагові комплекси. Ужгород-Вишньонімецький – не єдиний пункт пропуску, де обіцяють сучасні умови при перетині кордону. Здійснюється реконструкція митного поста Лужанка-Берег-Шорань. Там планується розширення пункту пропуску і запуск вантажного напрямку руху автомобільних транспортних засобів без обмеження ваги. За кошти Угорщини, отриманого кредиту, планується будівництво Берегівської об'їзної. І фактично з угорської сторони там близько підходить траса М3. Тому прогнозується, що вантажопоток піде через митний пост Лужанка, пункт пропуску Лужанка-Берег-Шорань. Через 9 автомобільних пунктів пропуску щороку просувається близько 3,5 мільйонів легкових транспортних засобів, півмільйона вантажівок та більше 11 мільйонів громадян. Пропускова здатність на деяких пунктах дещо напружена. Існує потреба не тільки в реконструкції, а й в розбудові нових пунктів. 2018-й став також визначальним і в контексті розбудови. Розроблено та затверджено програму розбудови митної інфраструктури. Згідно з аналізом у рамках програми, в області можна буде збудувати близько 18 нових пунктів пропуску. Серед них визначили пріоритетні. Це може бути пункт пропуску Соломон-Лачірин, також без обмеження ваги, воно би зняло повністю напругу вантажної ділянки Ужгорода. Також передбачається пріоритетний пункт пропуску Палать-Комарівці-Руське. З пріоритетних пунктів пропуску, які визначені рішенням Кабінету міністрів, це в нас є на кордоні з Польщею, це Лубня-Волосати. Там проблематика природоохоронних парків зі сторони Польщі, зі сторони України, зі сторони Словаччини. Тому це питання поки що на стадії обговорення. Але є рішення уряду, і ми, в принципі, рухаємось по шляху його реалізації. В цьому році планується землевідведення, оскільки вже є кошти. Митники кажуть, на меті зробити цивілізовані умови для руху, комфортні умови для очікуючих перетину, а також розвантажити пункти пропуску, чим самим і пришвидшити роботу. На Тячівщині та Рахівщині не вистачає коштів ДФРР. Сільські голови населених пунктів Тячівського та Рахівського районів звернулись до народного депутата України Василя Петьовки з проханням вирішити питання фінансування, будівництва, ремонту та реконструкції важливих об'єктів комунальної власності Державного фонду регіонального розвитку. У 2016 році розпочалося будівництво дитячого садка на 100 місць в селі Нижня Апша. Майже половина будівництва, згідно з кошторисом, має бути профінансована коштом Держфонду регіонального розвитку. У 2018 році за співфінансування ДФРР розпочали роботи по берегоукріпленні річок Тересва та річки Красна Тячівського району, добудову лікарської амбулаторії з перепрофілюванням під навчальний заклад Тернівської школи. Наразі ці об'єкти не завершені. У Рахівському районі у 2018 році розпочали реконструкцію спортивного залу Діловецької школи. Завершені робіт тут планують у 2020-му. Так само тут є потреба в коштах ДФРР, адже з місцевого бюджету роботи профінансовані у повному обсязі. Необхідне фінансування з Держфонду регіонального розвитку і
для робіт з реконструкції водозахисних споруд та регулювання русла річок Шупурка в селищі Великий Бичків та для завершення поточного середнього ремонту автомобільної дороги місцевого значення Луг-Косівська Поляна. Загальна потреба в коштах Державного фонду регіонального розвитку у 2019 бюджетному році для Тячівського району становить 20 мільйонів 111 тисяч гривень, для Рахівського – 7 мільйонів 923 тисячі гривень. Народний депутат України Василь Петьовко з відповідним запитом вже звернувся до Геннадія Зубка, віце-прем'єра з питань регіонального розвитку, будівництва та ЖКХ. Наразі кошту місцевих громад профінансувати завершення вказаних робіт можливості нема. Тому вкрай важливо продовжувати фінансування зазначених робіт з Держфонду регіонального розвитку, наголошує в депутатському запиті до віце-прем'єра народний депутат Василь Петьовко. Протягом місяця виноградівці активно обговорюють роботу ТОВ АВ «Виноградів». Ще з початку року обурюються люди, переповнені контейнери, ніхто не збирається вивозити. Наша спецтехніка, автотранспорт, вона великогабаритна і дуже важко з нею заїжджати в різні другорядні вулиці або менші і вулочки, де фактично не було своєчасно, так теж прибрано снігу. Машини за той час мали часті поломки, і ми фактично не вкладалися в часовому діапазоні ті графіки, які перед нами стояли і є. Навіть після того, як дороги частково розчистили, контейнери зі сміттям так і залишаються на узбіччях. Тепер директор приватного підприємства АВ «Виноградів» каже, що угода між товариством АВ «Виноградів» та Мукачівським полігоном, куди вивозили сміття з Виноградівського району, закінчилась, її не продовжили і навряд чи продовжуватимуть. Тож сміття з населених пунктів Виноградівщини АВ вивозити не буде. Нами було укладені угоди у 2017 році із лютого місяця щодо розміщення відходів на Мукачівському полігоні і у 2018 році теж. Але термін дії угоди сплив 31 грудня 2018 року і по сьогоднішній день вона не відновлена. Практично із-за цієї ситуації ми теж, як і населення, є в деякій мірі заручниками ситуації, нікуди звозити побутові відходи, зібрані від мешканців сіл району. Ситуація дуже критична. В населених пунктах назбиралося дуже багато сміття. Що з ним робити? Люди ще в очікуванні, що запрацює АВЕ, але я не можу відповісти, що буде далі. Вирішити питання щодо вивозу сміття, каже Адальберт Жидик, вдалося лише з міською владою Виноградова і сподівається, що жителі міста не матимуть з цим проблем. Бо за цю послугу в місті, а саме за вивіз та утилізацію на міський сміттєвий полігон, платитимуть 160 тисяч гривень щомісячно. А найбільше за вивіз сміття боргують жителі району. До слова, ще з 2006 року співзасновником ТОВ АВ «Виноградів» є Виноградівська районна рада. Крадіжки електроенергії – явище поширене, жителі економлять як можуть. Рідко вдаються й до незаконних методів. Зокрема, встановлюють магніти чи інші прилади, не підозрюють, що цим самим шкодять своєму здоров'ю та можуть сплатити ще й чималий штраф. Однак, як зекономити? Мої колеги спілкувалися з електриками, радять знати рекомендації і для вас. Закарпатці продовжують економити електрику незаконно. Попри суттєві штрафи та шкоду для здоров'я, встановлюють на своїх лічильниках пристрої для крадіжки електроенергії. За 1100 фактами наші працівники склали акти про порушення правил роздрібного ринку електроенергії та відповідних кодексів комерційного обліку тощо. Фактично, за всіма цими актами нараховано нарахувань близько 6, на суму близько 6 мільйонів гривень. Це тільки у побуті. Також маємо близько 350 фактів, фактично крадіжок електричної енергії серед юридичних споживачів. Використовують як дідівський метод магніт, так і випромінювачі різного типу. Крадіжки працівники обленерго виявляють щодня з допомогою відповідної апаратури. Так називаємо теслометри чи магнітометри. Вони призначені для того, щоб шукати постійні магніти. Тобто, от маємо магніт. Якщо так, от маємо тут магніт. Тут от такий виносний зонд, бачите, він реагує на, причому на достатньо такої великій відстані. Знайдені прилади зберігають у сейфах для подальшої утилізації. Такого добра в обленерго чимало. От нещодавня знахідка – спалений лічильник. Ми бачимо лічильник, який споживач спалив для того, щоб приховати пошкодження
пломби. В такому випадку споживач, який навмисно пошкодив лічильник, оплачує не лише ті кіловати, які він приховав згідно методики, а ще й експертиза. А експертиза може коштувати і до 4 тисяч гривень. Нарідко жителі такою економією шкодять власному здоров'ю та здоров'ю оточуючих. Зокрема, генератори згубно впливають на серце та нервову систему. Та як зекономити законно? В обленерго кажуть, це можливо при встановленні багатотарифних лічильників. Зараз тут є багатотарифні лічильники, які дають можливість і також економити електроенергію в нічний період. Тобто в залежності від того, як лічильник запрограмований, він може бути запрограмований або на 2 тарифні зони, або на 3 тарифні зони, відповідно, там йде економія в нічний період. Тобто, встановивши багатотарифний електролічильник, сплачувати жителі будуть різну ціну за електрику у різний час доби. Відповідно, з 23:00 і до 7:00 ранку за електроенергію з трьохзоновим лічильником споживач буде платити всього 40% від вартості за кіловат та 50% двохзоновим. На даному етапі велика кількість всієї побутової техніки, яка знаходиться у споживачів, вони там ці пральні машини, там можна програмувати, там, наприклад, виставляти затримку часу, тобто вона буде включатися автоматично в нічний період часу, опалення так само. У квитанції за сплату жителі можуть бачити, скільки змогли зекономити. Заявку на заміну лічильника можна залишити на сайті обленерго. Ну і, власне, громадянам варто пам'ятати, що такі методи, як пошкодження розрахункового засобу, обліку та пошкодження та зриву пломб на лічильнику, встановлення магнітів чи інших незаконних приладів розцінюються як крадіжка електрики, тож відповідно передбачена і відповідальність. 55 тисяч хворих у рік в середньому приймає диспансерно-поліклінічне відділення Закарпатського обласного клінічно-кардіологічного диспансеру, 6 відділень кардіодиспансеру, розраховані на 134 ліжка. Медзаклад обласного рівня, обладнаний за останнім словом техніки, фінансується за рахунок медичної субвенції. Всі послуги для жителів України безкоштовні. За свій кошт обстежуються та лікуються лише іноземці. Найбільш поширені кардіонедуги на Закарпатті – це інфаркти, інсульти та аритмії. Детальніше про діагностику та лікування розкаже Ірина Ковальчук. 180 за добу – настільки відвідувань розраховано диспансерно-поліклінічне відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру. У рік в середньому приймають 52-55 тисяч хворих з усього краю. Трошки щось серце прихватило, я прийшла сюди. Дуже тут робота, дуже гарно йде все, швидко, безкоштовно. Може серце немножко, давлення високе. Не проблема. 10 років після інфаркту. Зараз я ліг обстежуватися, бо щось мене трошки притиснуло. І шановні кардіологи сказали, що вперед. Я не хочу, але мусить. Повністю безкоштовно все. 4 кардіологи одночасно ведуть прийом у поліклініці. Крім того, фахівці проводять різні обстеження – електрокардіографічне, ехокардіографічне, ультразвукове, які використовують сучасне обладнання для діагностики. Також працюють лікарі суміжних спеціальностей, зокрема невропатолог, ендокринолог, рентгенолог тощо. Звертаються пацієнти з ішемічною хворобою серця і з стенокардією напруги, направляються пацієнти з після перенесеного інфаркту міокарда. Одна з основних напрямків роботи – це надання медичної допомоги ургентної хворим з гострим інфарктом міокарда, яка надається у нас цілодобово. Аби поставити точно діагноз та призначити лікування, крім загальноклінічних обстежень, застосовують сучасну методику діагностики серцевих захворювань. Це і проба з дозованим фізичним навантаженням. Коли пацієнт, в залежності від його віку, статусу, розмірів тіла, площі тіла, визначається його навантаження і розділяється на певні ступені. Кожна ступенька має свою ватність, тобто навантаження, і він починає крутити його. Під час цього навантаження ми знімаємо кардіограмку і міряємо артеріальний тиск. Ми контролюємо. Проводять таке обстеження для прогнозу подальшого перебігу хвороби. Проте ця методика, крім показів для застосування, має й протипокази. Серед основних – це загрозливі стани для життя людини, які можуть спровокувати фізичні навантаження. Ми маємо в своєму оснащенні мати дефібрилятор, який в нас є, і має бути близенько реанімація, для того, щоб якщо стається якась ситуація, ми повинні пацієнта швиденько спустити в реанімаційне відділення і в відділення рентгенендоваскулярної хірургії для відновлення кровотоку.
У кардіоцентрі використовують новітні технології для діагностики серцевих хвороб. Цей апарат називається Акусон SC2000 Prime фірми Siemens. Це дійсно новий ультразвуковий апарат. Можна сказати, що всі новітні технології, які є в ехокардіографії, нам зараз доступні для роботи на цьому апараті, для діагностики наших пацієнтів. Новизна полягає в тому, що в цьому апараті у нас зараз є доступний датчик 3D, 4D. Сучасний апарат більш об'єктивізує роботу лікарів з діагностування кардіопатологій. Крім того, він дозволяє робити внутрішньосерцеві дослідження за допомогою спеціальних катетерних датчиків, які вводять пацієнту під час інтервенційних процедур. Широко застосовують кардіодиспансері, холтерівське моніторування як додаткове обстеження. Фактично, це цілодобовий моніторинг роботи серця. Потім лікар за допомогою спеціальної програми обробляє отримані дані для постановки чи підтвердження діагнозу. В активний період пацієнт робить фізичне навантаження любого характеру, крім контакту з електроприладами. Під час фізичного навантаження пишеться робота серця. Там іде тахікардія, зміни зубців. Якщо є якийсь діагноз, йде свого роду провокація приступу. А це ангіограф – рентгенапарат для обстеження судин серця. Лікування хворих з ураженнями коронарних артерій, ішемічною хворобою серця – основне завдання персоналу рентгенхірургічного відділення обласного кардіодиспансеру. У рік приблизно 1500 закарпатців діагностують інфаркт. Якщо в перші 2 години відкрити артерію цьому пацієнту, то ми рятуємо йому життя і значно зменшуємо інвалідність від інфаркту. Якщо цього не зробити, то третина пацієнтів помирають в першу добу, третина можуть вижити, третина залишаються глибокими інвалідами. У всьому світі зараз це є єдина правильна тактика, як лікувати цих пацієнтів з гострим інфарктом. Ярослав Раточка каже, забезпечені усім необхідним на 100% для екстрених випадків ургентних хворих з гострим коронарним синдромом у перші 12 годин. Єдина проблема – пацієнти мусять вчасно звернутися. Дуже важливо, як тільки виникає біль за грудиною, яка віддає в ліву руку, в спину, в плече, в щелепу, задуха, якийсь дискомфорт, обов'язково викликати екстрену медичну допомогу, звертатися до сімейного лікаря, робити кардіограму. Що стосується планових хворих, то тут ситуація до навпаки. Необхідного обладнання у кардіоцентрі для їхнього лікування нема. Тому поки що вони змушені його купляти в аптеці. Ну, така ситуація у всіх країні, у всій країні. Ще одна поширена хвороба серця – аритмія. Небезпечна тим, що її симптоми переважно невідчутні для людини. Крім того, видів аритмії понад сотня. Дзвіночки з'являється задишка і дискомфорт. Не зрозуміли, але нічого особливого. Просто щось людина не так себе почуває, як було. І от і все. Поки не зробить кардіограму. Робиться кардіограми при певних видах аритмії, фібриляції передсердя, трепутіння. Передсердя не скорочуються взагалі, а вони ось так мерцають, і кров у них практично стоїть, що дає загрозу утворення тромба в порожнині серця, який по закону подості часто вилітає через сонну артерію в мозги, визиваючи інсульти. Тому аритмії, помімо всього прочого, ще небезпечні інсультами. Плюс раптова смерть і серцева недостатність. Якщо інфаркт і серце заболіло, і людина звертається до лікаря, то аритмію виявити важче. Адже порушення ритму роботи серця можуть відбуватися раптово, приступоподібно чи виникати з різними інтервалами. Відповідно, тоді кардіограма відхилення не зафіксує. Тому пацієнти пізно звертаються до медиків, що ускладнює лікування. Крім того, аритмологія – одна з найскладніших частин кардіології, а фахівців-аритмологів в Україні – всього кілька десятків. Закарпаття лідирує в Україні по кількості аритмії, ендемічна зона по йоду і по зобу. Це в якійсь мірі дає є пусковими механізмами для раннього виникнення цих аритмій. 1015-20 хворих, як мінімум, у нас в Закарпатті потребують аритмологічної допомоги. Брадикардія лікується за допомогою вживлення під шкіру кардіостимулятора. Невеличкий розріз під ключицею,
імплантація стимулятора, і електроди через судини йдуть до камер серця. Він постійно моніторує роботу серця. Акумулятор розрахований приблизно на 10 років. Потім його замінюють, і людина далі ходить з приладом. З 1988 року майже 3000 закарпатців вживлений кардіостимулятор продовжив і покращив життя. Більш складні для виявлення аритмії, тахікардії. Їхні наслідки – раптова зупинка серця. Пацієнтам, у яких діагностували ризик раптової смерті, зараз імплантують кардіовертерний дефібрилятор. Розход енергії у нього йде на постійний щосекундний контроль роботи серця, стимуляцію в разі необхідності. І якщо виникає фібриляція шлуночків, він дає електричний розряд. Один, два, три, скільки запрограмовано. Мільйонам людей у світі він спасає життя. Загалом до послуг пацієнтів кардіоцентру 6 відділень – інфарктне, кардіологічне, відділення порушення ритму, кардіохірургічне з палатою інтенсивної терапії, рентгенхірургічне, відділення анестезіології та інтенсивної терапії, які розраховані на 134 ліжка, обладнані за останнім словом техніки, що дає можливість надавати медичні послуги пацієнтам якісно, вчасно та безкоштовно для жителів України. Рятують життя не тільки лікарі, а й працівники ДСНС. Більше півсотні виїздів та виходів в гори здійснили закарпатські рятувальники вже з початком цього року. Переважно шукали лижників або сноубордистів-екстремалів, які йдуть в гори за пошуком гострих відчуттів та щоб об'їздити нові траси. В умовах поганої видимості туристи нерідко втрачають орієнтири та губляться. Черговими пошуками запам'ятався й цей тиждень. Наші журналісти поспілкувалися з рятувальниками та чого не варто робити в горах, та як по можливості себе убезпечити. Дивіться далі. Майже півтора десятка рятувальників шукали у понеділок заблукалого на гимбі лижника. 35-річний харків'янин цілу ніч був сам у горах. Йому вдалося вижити та дочекатись допомоги. З ним пропав зв'язок десь біля 3-ї години дня. Але з нами жінка думала, що прийде, до нас не телефонувала, не повідомляла. Потім вже повідомила вже 23-й годині, коли вже почала дуже переживати за нього. Лижник планував з вершини гори спуститися до Шипата та втратив орієнтир. Протягом ночі він був поза зоною і вийшов на зв'язок лише вранці. Самостійно йому вдалося спуститись з гори до села Березники Свалявського району. Багато разів переходив річку, бо там таке, як спускатися туди з тої сторони гемби, там дуже багато раз треба переходити річку. І він намочив ботинки, ноги намочив. І дуже йому тяжко було йти вже, але він держався. Що допомогло вижити, харків'янин Андрій розповів нам телефоном. У мене були запасні теплі речі, вони мені дуже допомогли. Балончик був ще, я розпалив костюм. Я не зупинявся, тому і допомогло, бо якщо я б зупинився, я б, мабуть, і не дійшов. Я йшов, все время йшов. На щастя, цього разу все закінчилось добре, та, на жаль, цього року вже є летальний випадок внаслідок необережного катання у горах. Троє фрірайдерів заблукали на схилах гори Гимба, двох вдалося врятувати. Двоє з них змогли вийти на зв'язок з рятувальниками та вийти на то місце, де їх забрали в подальшому рятувальники. Один, на жаль, через те, що він втратив сили, втомився, залишився чекати на допомогу від рятувальників вгору. Його координату, там, де його залишили, було передано рятувальникам при зустрічі з тими двома сноубордистами, які все ж таки змогли здолати схили Гимби. І в подальшому, на жаль, його було виявлено вже мертвим. Щоб перебування у горах було безпечним, варто дотримуватись кількох правил. Якщо ви збираєтесь у туристичний похід, то насамперед потрібно зареєструватись у рятувальних підрозділах, кажуть рятувальники. Звернутися можна дуже просто, якщо ви зовсім не знаєте телефону, можна зателефонувати на 101, дівчата диспетчера зв'яжуть вас із гірськими рятувальниками або порадять, куди краще зателефонувати. Вже у подальшому професіонали ДСНС порадять, чи варто виходити цим туристичним маршрутом, це все ж таки варто утриматися, адже там можуть знаходитися лавинні ділянки, де можуть сходити лавини. Також вони підкажуть синоптичну ситуацію в горах, чи є наразі у нас небезпека сходження лавин. Саме рятувальники проконсультують щодо погодних умов та допоможуть з порадами щодо необхідного спорядження у горах. Особливо уважними треба бути лижникам та сноубордистам, які хочуть підкорити нові вершини та катаються невідомими їм маршрутами. Ні в якому разі не підкорювати незнайомі схили, не займатися фрірайдом, адже у нас здебільшого туристи, які губились останнім часом, це саме туристи-фрірайдери, які підкорювали нескорені вершини, займались фрірайдом. І в умовах поганої видимості, яка на той день спостерігалась у Карпатах, наразили себе на небезпеку.
Щоб вижити в таких екстремальних умовах, рятувальники радять завжди мати при собі сірники або запальничку, термос з гарячим чаєм, запасний одяг та компас. Ніколи не нехтує цими порадами фрірайдер з Дніпра Дмитро. У фрірайді головне думати головою. Тобто, куди їхати? Треба просматривати маршрути, консультуватися у місцевих ребят, узнавати уровень опасності лавинної, вот, не йти в тумани, в общем, треба бути підготовленим. А в рюкзачку у мене спасательне одеяло, компас, лопату ми не брали. Вот. Ну, взагалі, должен бути ще щуп. Лавинный, лопата, бипер. Ну, свисток тоже помогает, если где-то далеко, чтобы вас было дальше слышно. Каже, сьогодні погода ідеальна для фрірайду. Видимість чудова, однак у гори йде не один, а з друзями. Еще одно самое главное правило – ходить с кем-то, потому что одному даже не обязательно фрирайдить. Можно тут в лес заехать, попасть в колодец под елку, и одному оттуда тяжело будет выбраться. Вот так тоже были случаи. Велике значення має фізична підготовка лижника, тож, щоб подорож у гори не закінчилась трагічно, не варто переоцінювати свої сили, а обирати маршрути та траси, які вам до снаги. Неймовірний життєвий шлях від затятого атеїста до святішого покровителя православної церкви. Він пережив Голодомор, Другу світову, став першим українцем, який посів Київський церковний престол за майже 150 років. Духовний наставник Православної церкви України, святіший патріарх Філарет, відзначив своє 90-річчя на цьому тижні. Вірити тоді, коли вірити, смертельно небезпечно. Святіший Філарет присвятив своє життя служінню Богу і Україні. Чині священика він майже 70 років із прожитих 90. Сьогодні його вітають найперші особи держави, а свої молитви відправляють мільйони українців. Сам почесний патріарх згадує свій шлях до Бога. Радянська школа виховала його затятим атеїстом. Пізнав же віру він після смерті батька під час Другої світової. Пізніше за свої переконання і свою честь священника боровся навіть попри погрози розправою. Коли я став ієромонахом, мене викликали в воєнкомат. А там були офіцери МГБ. І кажуть мені, ви повинні відкривати нам те, що вам говорять на сповіді. Я сказав, не можу цього робити і не буду, тому що заборонено священнику відкривати тайну сповіді. Тоді він виймає пістолет, кладе на стіл і каже, можемо розстріляти. Я йому відповідаю, можете розстріляти, але я не боюсь смерті. Для мене нема значення, помру я зараз чи глибокій старості. Після отримання ж Україною незалежності першим виступив за відділення церкви від Москви. Я тоді скликав помісний собор 1-3 листопада 91-го року в Лаврі. Там я запропонував, що нам треба мати автокефальну церкву. І всі погодились, і не тільки погодились, кожен підписав за автокефальну церкву, в тому числі і митрополит Онуфрій. Цього собору, зібраного на власний страх і ризик, Москва Філарету так і не пробачила. Святішого позбавили сану і передали понад 20-річній анафемі. Я на цей шлях спав в той час, коли нічого не було. І вірив, що перемога буде. І ми сьогодні свідки. Помос є? Є. Об'єднались з автокефальною церквою, частиною Московського патріарха. Об'єднались. Уже в Україні є єдина українська православна церква.
Тепер, закликає Філарет, українці разом мусять продовжувати справу його життя, єднатися і будувати сильну країну. Завдання ж нової церкви – служити українцям і українській державі. Сам же духовний наставник нації назавжди увійде в історію поруч з найвидатнішими борцями за незалежність. Ви вже увійшли в історію як духовний і державний лідер, один із творців церкви і держави. Ваше патріарше благословіння під час важливих суспільно-політичних подій надихало людей іти шляхом правди, консолідувало і додавало сил. Так було в Помаранчеву революцію, так було в Революцію Гідності, так є і зараз під час російської агресії проти України. Днями президент вручив державні нагороди видатним українцям, серед них Святіший Філарет, який отримав звання Героя України. Замість дисидента і борця за незалежність Левка Лук'яненка Орден Свободи отримала його дружина. Дуже жаль, що його сьогодні немає. Він вклав свій внесок гарний у незалежність України і дуже переживав за церкву. Мені дуже шкода, що його не було 15-го і сьогодні немає. Але я дуже вдячна вам, що ви і за життя його шанували. Він від ваших рук приймав лауреата Шевченківської премії. Він в незалежній Україні став героєм України за те, що він минулому зробив для України. І сьогодні мені також приємно, що навіть коли він відійшов у вічність, все рівно його уважаєте і любите. І я думаю, що він з нами, він бачить. Глава держави підкреслив, битва за Україну триває, а такі її сини – приклад невтомної та жертовної праці задля утвердження свободи та незалежності. Справжнє диво – після пожежі вогонь знищив усе, неушкодженим залишились тільки іконостас та Євангеліє. Нагадаю, більше тижня тому на Хущині сталася фатальна пожежа, яка забрала життя одного ченця. Іншого священника вдалося витягти тоді з палаючого монастиря. Після пожежі там виявили справжнє диво, яке розкаже Вікторія Василинець. Фатальна трагедія трапилася на Хущині у Нижньобистрівському монастирі більше тижня тому. Нагадаємо, тоді серед ночі зайнялася будівля, внаслідок чого згоріла людина, а ще одну із численними опіками доставили до лікарні. Там були два попи, одним словом. Ну, один добре в такому стані. У нього почали майже горіти ноги, розказували мені на роботі, і його, як кажуть, взяли і в Ужгород відвезли вночі ще. Першими на пожежу відреагували місцеві відчайдухи. Далі все у свої руки взяли професіонали-рятувальники. Однак врятувати обох монахів не вдалося. Нещадний вогонь забрав життя одного. Інший вижив, однак про його стан наразі мало що відомо. Власне, в цій пожежі оцей Бориса вдалося врятувати місцевим жителям. А як ви знаєте, в цій трагічній пожежі загинув отець Ільян. Отець Борис зараз знаходиться на лікуванні. Його стан, напевно, фізичний за короткий період часу покращиться, а ще треба багато буде працювати над тим, щоб заспокоїти своє серце з огляду на вище згадану трагедію. Власне, про загорання пожежну частину повідомили минулої середи близько опівночі. Цілу ніч проти четверга вогнеборці гасили палаючий будинок. Повністю локалізувати загоряння вдалося лише зранку. Треба догасити. Як було локалізовано, треба догасити. За повідомленнями рятувальників, площа пожежі склала понад 100 квадратних метрів, а осередок її знаходився на мансарді. Причина, кажуть місцеві, замикання електропроводки. Обов'язково треба відбивати штукатурку і гасити зсередини його. Повністю всі стіни. Ну вже по ходу горіння загорілося всередині. Бачите, тут був гіпсокартон, а всередині дерево. Воно там і горіло. Полум'я знищило не лише дах і кімнати верхнього поверху, воно перетворило на попіл практично все приміщення будівлі зсередини. Звістка про трагічну подію облетіла край. Сумом згадує про це і голова села. Вночі, тоді, коли почався пожар, мені теж зателефонували, що згоріла будівля бувшого дитячого садка, де були два святі отці. Духовна спільнота не може оговтатися досі від втрати, як і всі ті, хто особисто знав загиблого. Дуже хороша людина, знав його особисто, пару разів приходив до мене на прийом, цікавився церкву, яка позаду нас є. Людина молода, освічена, спілкування було з нас нормальне.
Отець Юліан Юськів, капелан Римо-католицької парафії святих Анни та Йоакима та настоятель греко-католицької каплиці Пресвятої Євхаристії, понад 10 років служив на Хущині. Це надзвичайно приголомшлива і несподівана подія, яку до сих пір ще до кінця не осмислили ми, хто його втратив. Отець Юліан з 2007 року, здається, отримав декрет призначення до хуста. І в тому ж році, не декілька місяцями пізніше, він був призначений помічником, тобто парафіальним вікарієм, священником-сотрудником. Ми відразу знайшли з ним спільну мову, попри те, що я дієцезіальний священник, він монах, францисканець. Але це була дуже комунікабельна людина, дуже ревний священник. Отець Юліан був не тільки для нас таким співбратом у священстві, де він обслуговував вірників тут на парафії Пресвятої Євхаристії, де має бути майбутній величезний францисканський осередок, монастир, де він, власне, був співзасновником цієї парафії і також він служив для вірників у Нижньому Бистрому, власне, де проживав у монастирі, де сталася трагедія. І крім того, отець Юліан, наскільки був такою великою людиною, в прямому розумінні того слова, настільки мав і велике серце. Отець Олександр, який найдовше з ним співслужив, каже, служіння отця Юліана на теренах Мукачівської римсько-католицької і греко-католицької єпархії хоч було коротке, однак насичене та плідне, за що щира подяка Богу, його батькам, родині Юськів і спільноті чину братів менших. Також відзначив достойне служіння монаха за життя земного і так само переконаний, що отець Юліан продовжить його і за життя небесного. Я сподіваюся, що наш небесний Газда всемутній Бог оцінить цю ревну службу служіння цього пастиря і допустить його до небесного дому. Дуже багато вірників, і римокатоликів, і греко-католиків, і угорськомовних, і українськомовних, і не тільки вірників, адже з ним товаришували, і він міг знайти спільну мову і з людьми не особливо воцерковленими. Що найцікавіше, нещасне полум'я, іконостасу та Євангелія майже не торкнулося. Вони вціліли. Це диво, і ми можемо розуміти, що святі речі навіть не горять у вогні. Іконостас залишився і не згорів, так якби Божа сила його оберігала. Можна побачити дві намісні ікони Ісуса Христа, Вчителя і Пресвятої Богородиці Одегітрі. І також, як мені говорили отці, які прийшли переді мною, що їм вдалося забрати Євангеліє, яке залишилося неушкодженим, маю на увазі неушкоджене вогнем. Коли я прийшов близько пів-дев'ятої години, вогнеборці ще боролися з вогнем. Власне, вогонь поширився на цілу будівлю, і також я на свої очі бачив, що горіла вся каплиця. Тому пізніше, коли побачив то, що залишилося, я також був з цього здивований. Тож віримо в дива, і вони обов'язково з нами можуть трапитися навіть у будній день. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтеся, все буде добре, побачимось.